Найкрутіший канал у стосі, Тіму Хат, це бомба, то не просто. Граємо GTA, бит, одне пограбування, кидай лайк, майтеся, веселимся з нами. У машину сидімо, геть сховалися, поліція доганяє, мабучка запалює, розкручуємо гантелі. Попа на горіть як дракон, Тіму Хат, це наш фаворитний стиль. Ловимо гроші, спускаємось на канаті, суперсили, їх вили з розвороту, без лишніх слів, ми вкруті повністю. Тіму Хат веде нас до перемоги. Тіший канал у снусі, Тіму Хат, це бомба, то не просто граємо GTA, під одне пограбування. Кидай лайк, майтеся, веселимся з вами. У машину сидімо, геть сховалися, поліція доганяє, мапочка запалює. Розкочуємо гантелі, вона горить як дракон. Тіму Хат, це наш фаворитний стиль. Це наш фаворитний стиль.